Серый вид, но зустречая усатый подвидных. Дядя Закарпатья, а то ныньки як сирник. Він видає тобі цю постіль і рушник. Нагадує, що ти куріння в тамбурі полних. Мокра постіль від сліз пасажирів. І як тут їхати, якщо свідомість не розширив? Тож підриваю між вагонами, ковтаю дим. Дякую УЗЕ, що чуюсь молодим. Укрзалізниця, Укрзалізниця. Щось мені сьогодні не спиться і не сидиться. Вона несе кудись усі ці стрьомні лиця. Укрзалізниця, Укрзалізниця. Після перекуру можна й до сусідів понюхати, як пахнуть, і хто там чим обідав, і хто кого образив, який предмет образ. А хтось вже трохи вмазав і падає в екстаз. Для екстремалів є похід у туалету теж. Ні, а отже станція і тетя продає черешні. За нею інша з алкоголем і біля шами. І от ми знову там були з новими келішами. Укрзалізниця, Укрзалізниця. Щось мені сьогодні не спиться і не сидиться. Вона несе кудись усі ці стрьомні лиця. Укрзалізниця, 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 Укрзалізниця. Щось мені сьогодні не спиться і не сидиться. Вона несе кудись усі ці стрьомні лиця. Укрзалізниця, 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 Укрзалізниця.